Купи сміття, сморід та суцільні зарослі – таке кожного дня бачать жителі одного з найбільших мікрорайонів міста. Це сміттєзвалище знаходиться просто посеред мікрорайону Росфигово. Недалеко від мене – фонтан, відомий мукачевцям, та оновлений сквер. Відповідно, складається враження, що ці купи сміття також відносяться до благоустрою Мукачева, адже багато років вже до них нікому немає діла. Років вже 15 таке робиться. Ну тут кажу, що проблема, що йдуть комунальні тут і лінії всі, електромережа, каналізація центральна, будувати тут не можна. Ну тут собі бомжі зробили приют, кущі, літом поспати можна, знаєте як. То-то. А міська рада ходить тут і муніципальна поліція, навіть не дивляться, що то-то. То їхні обов'язки. То-то. Ну висипте пісок або що, зразу не штрафують, наказують, а тут і не бачать. Місцеві кажуть, вже зверталися до влади, аби цю ділянку хоча б привели до ладу. Та почули у відповідь, що вона здана в оренду, а отже робити там нічого не будуть. Ми вже зверталися, я вже дзвонила і в адміністрацію, але комусь здано в оренду, тому не можуть прибрати. А хто має прибрати, не зрозуміло. Тому хотілося б, щоб було чисто, хоча б чисто. То шок, як кажуть, то є шок. То нет слов, як кажуть. Ви дивіться, при дорозі, там, де магазини, то ганьба, люди ж ходять. Ну то щось треба робити, бо то страшно. А ще там, ну добре, ту ще хоч так не видно, ну я ж ходжу та все. Ну або там перед дорогою це, як ходять маршрутки, то щось невозможно. Саме такі реалії кожного дня бачать тисячі людей, що проходять біля смітника. Пані Марія каже, виправдовувати тих людей, що кидають сміття собі під ноги, аж ніяк не збирається. Контролювати такі несанкціоновані сміттєзвалища – прерогатива муніципальної поліції та влади. До слова, на утримання муніципалів місто виділяє близько 8 мільйонів гривень на рік. І поки влада відверто не хоче помічати цю занедбану вже багато років територію, місцеві мріють про парк або дитячий майданчик. Тут басейн планувався. Нема басейну. Що ще магазини? Магазини є тут. Магазин для дітей. Якусь площадку дитячу, ні? Дуже добре би було. Я думаю, так. Ну, та для дітей щось зробити, площадки якісь, це щось таке. У нас діти, слава Богу, є тут досить, по здоров'ю. Ну, та щось зробити, дійсно, якийсь порядок, це поврізати, то. Ну, то я вам кажу чесно, то є щось страшне. Ну, кажуть, ідіть в Європу. Яка Європа може бути? Ну, яка Європа? Сподіваються місцеві, що нарешті питання цієї території влада все ж вирішить. Якщо самі не можуть навести тут лад, то хоча б зобов'яжуть невідомого орендаря.